Ринок праці, як не крутий, все ж ринок. Хтось пропонує, хтось купує. Безробітні пропонують свої знання, вміння та сили. Роботодавці приглядаються та вибирають. І як на звичному ринку, тут діє закон попиту і пропозиції. Найбільше звертаються до нас роботодавці за такими працівниками, як продавці, кухарі, бармени, там водії дуже багато. Є, звичайно, і менеджери, і економісти, є бухгалтерські працівники. І також на обліку є такі безробітні, які шукають таке місце праці. Якщо у нас найбільше вакансій для водіїв, якщо так аналізувати конкретно по вакансіях, то у нас на обліку і найбільше перебуває безробітних з професією водія. У центрах зайнятості готові не лише зводити працівників з роботодавцями, а й стажувати фахівців. До того ж, безкоштовно для роботодавця. І зрештою, кожна друга людина, яка звертається до них у пошуку роботи, отримує її. Часом одразу, часом доводиться чекати, доки з'явиться вакансія. Або ж перекваліфікуватись. Спочатку цього року такий шлях обрали 3 тисячі людей. А тому серед нинішніх перукарів, кухарів та барменів чимало людей з вищою освітою. Їх на обліку в обласному центрі зайнятості майже 40%. Для тих, хто хоче швидше заробити, ніж знайти постійне місце роботи, чудова нагода – сезонні роботи. На них активно запрошують відпочинкові комплекси та фермерські господарства. Заробітні плати є дуже різні. Якщо це не кваліфікована робота, то там, відповідно, мінімальна заробітна плата. Але якщо врахувати, що і проживання безкоштовне, і харчування безкоштовне, то це можна вважати чистий дохід. Якщо це є кваліфіковані роботи, то там, відповідно, і заробітна плата вища, і 2 тисячі гривень, і 3 тисячі гривень. Там є і бухгалтери, і економісти, і менеджери, і покоївки, і кухарі, і бармени. Усі, хто шукає роботу чи працівників, чекають у центрах зайнятості. З початку року за допомогою обласної служби роботу знайшли 7 тисяч людей.